Тож як повертати юних українців і як територія Білорусі стає плацдармом для злочинних дій, що спрямовані проти наших дітей? Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, долучається до нашого ефіру. Зараз з нею про це поговоримо. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю. Отже, нещодавно уповноважений з прав людини зазначив, що точна кількість дітей, яких депортували росіяни, невідома. Проте він також заявив, що є офіційні дані щодо понад 19 тисяч депортованих українських дітей і приблизне розуміння, де вони можуть перебувати. Яким може бути реальний показник? Ну і чому так складно оцінити масштаби викрадення? Дійсно, збором такої інформації займається Національне інформаційне бюро при Міністерстві реінтеграції. І, власне, зараз число діток, яких ми змогли ідентифікувати як таких, що були незаконно насильницьки депортовані до Росії, близько 20 тисяч. Серед них 4,5 тисячі – це діти-сироти, діти статусні. Я роблю акцент, тому що держава має повний обов'язок так опікуватись нашими дітьми-сиротами. Якщо дітей з батьками так можна повернути, то за дітей-сиріт треба їхати, треба шукати опікунів, треба їм призначати. Отже, це той процес, який сьогодні триває. Які сценарії вивезення, викрадення дітей використовують росіяни найчастіше? Ну, яким чином використовують територію Білорусі? Давайте почнемо з того, що найбільше вивозять з тимчасово окупованих територій, так? І ми не маємо доступу, тимчасово не маємо доступу, а відтак і не можемо знати про точну кількість дітей. Але є, на жаль, ті, хто втратили батьків на цій війні. Це так звані бойові сироти, так? Росіяни вивозять таких дітей, і це найважчі випадки. Користуючись нагодою, я прошу, якщо є будь-яка інформація про таких діток, дайте нам її, будь ласка, і це допоможе їх повернути. Є сценарії, коли один з батьків або обидва батьки не можуть пройти так звані фільтрації, так? Фільтраційні пункти, де, от, до прикладу, у нас родина межових, батько з трьома дітьми, батька відокремили, залишили і піддавали тортурам більше 40 днів, а дітей помістили в опікунські сім'ї і ледь не всиновили. Нам вдалося їх врятувати, але це радше виняток. Також, дійсно, Білорусь використовується як територія для вивезення наших дітей. І у нас є факти, які це підтверджують. Угу. Ну, а щодо того, куди рашисти найчастіше відправляють викрадених дітей, ну і де ті врешті опиняються? В сім'ях на усиновленні чи в сиротинцях? По-різному. Є так званий їхній державний банк дітей, так? І там зараз наші українські діти, журналісти-розслідувачі, вже нарахували більше 2,5 тисяч таких дітей. І це абсолютний злочин, який свідомо і, головне, публічно вчиняє Росія. Так? Тепер ми говоримо про те, куди їх вивозять. По всій території Росії, в тому числі це Кавказ і Сибір, в тому числі це всі решта регіони. І на сьогодні нам дуже важко знайти інформацію про них. Однак це можливо, і ми дякуємо тим, хто таку інформацію нам дає. Угу. Ну, а скількох дітей вдалося повернути? Що для цього потрібно? У чому найбільша складність? Ну і наскільки активно дітям промивають мізки? Нам вдалося повернути уже 371 дитину. І цей процес триває. Він дійсно дуже важкий, бо, власне, на повернення дітей міжнародна спільнота вплинути не може. Ви чули, напевно, про волонтерів, ви чули, напевно, про громадські організації, про те, як держава це робить, але міжнародні організації безсилі. І тут питання якраз саме до цивілізованого світу. Як зробити так, щоб ті організації, які покликані і мають мандат захищати дітей, не тільки українських, всіх у світі, так, у зонах конфлікту, зробили все від них залежне і були долучені до механізму повернення дітей. Поки що цього механізму, як дієвого, так, формату немає.
Ну, ви, пані Ірино, фактично передбачили моє наступне запитання, тому що, ну, ми знаємо, Міжнародний суд трактує вивезення дітей як геноцид. А от чи усвідомлюють міжнародні організації, там, в тому числі організації з захисту прав людини, що відбувається геноцид? Ну, як вони готові діяти, не готові, готові міняти свої підходи? Більшість країн цивілізованого світу на рівні своїх парламентів, своїх урядів визнали дії Росії щодо України і, зокрема, щодо українських дітей злочином геноциду. Яким би не були кваліфікації, те, що я можу точно сказати, Росія буде відповідати за те, що вона зробила з українськими дітьми. І ордери на арешт саме Путіна і Львова-Білової, так, які є основними тими, хто розробив цю страшну політику геноциду по відношенню до українських дітей, є більшим, ніж підтвердження. Але треба зазначити, що на сьогодні триває юридична боротьба. Офіс Генерального прокурора, Офіс Президента на чолі з Президентом, Перша леді, всі долучаються до того, щоб було визнано цей злочин саме геноцидом. І скажіть, будь ласка, пані Ірино, а що розповідають самі діти, які повертаються, от про ставлення росіян, про те, в яких умовах доводиться перебувати? Важко, ви уявляєте, так, що вони розповідаються страшні речі, коли маленькі діти розповідають про трагедію, яка їх спіткала. Але сьогодні день захисту дітей, і я хочу сказати, що коли я їх слухаю, не раз дуже важко, і сльози на очах, але я бачу, наскільки вони стійкі, наскільки вони такі, знаєте, зосереджені і дуже-дуже люблять Україну. І ми стаємо від цього сильнішими. Ми все зробимо, щоб їх повернути. Це абсолютно точно. Тобто, наскільки я розумію, діти, які повертаються, для них ніякої там схеми реінтеграції не потрібно. Вони не дезінтегровані з нами. Правильно я розумію? Ну, ми говоримо про те, що їм потрібен такий побутовий захист, так? Ну, тобто матеріально-побутові умови. До прикладу, ми повернули хлопця з числа статусних дітей, так? І у нього ані житла, тепер треба допомогти йому з навчанням, все треба допомогти. І от ми займаємося саме такою допомогою. Угу. Чи бувають випадки, коли діти повертаються з травмами, можливо, з ознаками неправомірного, скажімо так, поводження з ними, не хочу ці слова казати вслух. Бувають, і вони фіксуються, це дуже важко, але наші слідчі роблять все відповідно до міжнародних протоколів, знають, як це робити, і ми їм дякуємо за це, бо це потрібно з ювелірною точністю, так, дитяча психіка надто вразлива, вони надто багато пережили, щоб їх, не дай Боже, ще травмувати. Пані Ірино, вам дуже дякую за той час, котрий, як завжди, ви нам приділили. Ну і, звісно, за вашу роботу. Не знаю, яку ви отримуєте, але дякую, що ви це робите. Це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.